8 населених пунктів Донеччини обстріляли росіяни за добу. Двоє мирних жителів отримали поранення. Резиденція «Вільний простір» «Літл Маріуполь» у Дніпрі під час відключення електроенергії приймає відвідувачів. Там можна погрітися і зарядити свої гаджети. В окупації та після звільнення Херсонський обласний онкодиспансер продовжує лікувати пацієнтів. Вночі російські окупанти випустили ракету по Костянтинівці. У дворі житлового кварталу вирва від снаряду. Вирвало два окна і балконом весь. Під'їзд повністю, всі рами. На місці обстрілу комунальні служби прибирають уламки. Місцеві самостійно забувають вікна. Розмовляв по телефону з ним і прилетіло. Таке відчуття, що вмісті кровати відвинувся від стіни метра на пол. Подпрыгнув. А що, ну, в квартирі там, ну як, в нескольких містах там стіни полопали, з собою порвало. А так от оконні рами, вони, ну, відсюди не видно, а внутрі вони порвані, поломані. Пластик. І один стеклопакет розбитий. Місцева влада безкоштовно надає плівку та шифер. Для цього потрібно написати заяву. Ми туди не виїжджаємо машиною і не роздаємо там на місці. До нас звертається особа з заявою. Ми фіксуємо руйнування. Ну, там комісія на місці працює, але щоб отримати будматеріали, потрібно звернутися до виконкому. Також вночі був обстріл села Деліївка. Там багато пошкоджених будинків. Але постраждалих немає. Цієї доби російські окупанти обстріляли на Донеччині 8 населених пунктів. Ракетами окупанти вдарили по Краматорську та Костянтинівці. Пошкоджено об'єкт інфраструктури та багатоквартирний будинок. Інформація про поранених не надходила. З ураганів російські війська вели вогонь по місту Курахове. Руйнувань зазнали дитячий садок, два приватних та один багатоквартирний будинок. За попередніми даними, люди не постраждали. Внаслідок артилерійського обстрілу маємо травмованого у селі Шаланне 2. Співробітники ДСНС врятували чоловіка з палаючого будинку у Бахмуті. Внаслідок обстрілів армії Російської Федерації сталася пожежа. Двері було заблоковано. Олександра Зос, Марія Гричко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас. Холодної води, може, десь якусь холодну косточку хтось відкопав. Ветеринара за сумісництвом і волонтер Євген Ткачов оглядає собаку перед щепленням. Два рази на тиждень протягом 10 років він робить це безкоштовно. За день, каже Євген, оглядає до 15 чотирилапих пацієнтів. Коти, собаки, хомячки, попугайчики всіх. Ну, навіть коня колись туди приводили в двір, його вовки покусали, бо обстріли почались, і вовки тікали з Луганської області сюди, і мимоходом коня погризли, тому приводили прямо сюди. Волонтерською діяльністю Євген почав займатися задовго до війни. Чоловік допомагає іншим вже більше 20 років. Розповідає, родина підтримує його бажання бути корисним іншим людям, а син наслідує батька. Людям дуже важливо моральна підтримка, коли приїжджає реально просто волонтер, просто людина така ж, яка і вони, без погонів, там, без відзнак, без зонівських емблемчик Червоного Хреста чи інше. Просто така ж сама людина. І люди на Донбасі бачать, що ми всі єдині. Євген Ткачов – засновник хоспісу. З початку війни разом з іншими волонтерами вивозив самотніх людей з зони бойових дій до часів Яру. Тут вони жили, їх годували та відновлювали документи. І далі, вже 9-й рік поспіль, продовжує евакуювати людей з гарячих точок Донеччини. Зокрема, з Бахмута, Сіверська, Соледару та навколишніх сіл. Я розумію, яка б в мене не була автівка, якби я там скільки бронежилетів, але від мене небагато що залишить. Звісно, я не спокушаю Бога, я не їду, коли бачу, що обстріл. Нехай люди якось ховаються вже, пробачать мені, що я за ними не приїхав. Я просто їду і вивозю, без всякої підготовки, просто як випити чашку кави. Під обстріли випадково потрапляли там і за 50 метрів прилітали. Літало і там за 30 на сусідній вулиці. Тобто це було багато разів. Возити гуманітарку, евакуювати людей та лікувати тварин Євген планує надалі. За час повномасштабної війни з прифронтових міст та селищ Ткачов вивіз 500 людей. Марія Гречко, Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас. Цей багі власноруч збирають українські військовослужбовці. Така машина забезпечує мобільність на фронті, каже боєць ЗСУ Павло.
Це рамна машина, яка збирається з профіля і основний листовий метал. Призначена вона для любих завдань, для розвідгруп. Десь швидко під'їхати, там пораненого забрати, десь в розвідку з'їздить. Багі не тільки засіб пересування. На нього встановлюють великокаліберні кулемети та протитанкові ракетні комплекси. Така машина стає вогневим засобом. Якщо хлопці попросять, то ми поставимо триногу для там для ПКМ, для кріплення для мухи. Перевага в дизельних двигунах, що це ефективно, швидше, потужніший мотор. Поломок, різних таких мінімальних поломок не дуже багато. За місяць українські бійці зібрали і передали на передову 2 таких автівки. Наразі збирають 3-ю. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас. Резиденція «Вільний простір» «Літл Маріуполь» – це кав'ярня та гуманітарний центр, який заснував переселенець з Маріуполя Кирило Долімбаєв. Ще вдома він допомагав переселенцям з окупованої частини Донбасу. Коли в березні і сам виїхав через масовані обстріли до Дніпра, одразу заснував гуманітарний хаб, аби продовжити надавати допомогу іншим. Ми разом з капеланами Православної церкви України Донецької єпархії з Маріуполя ми заснували перший гуманітарний хаб «Доброго ранку ми з Маріуполя» на лівому березі Дніпра. Він і зараз працює, він зараз є найбільшим гуманітарним хабом в Україні. Він обслуговує приблизно 2500 біженців щодня. Ще через 2 місяці Кирило відкрив вільний простір для соціального захисту та психологічної підтримки переселенців та військових «Літл Маріуполь». Кав'ярня – перше, що бачать відвідувачі, коли сюди приходять. І кав'ярня також є елементом соціально-психологічної реабілітації, коли людина, переселенець, там військовослужбовець, заходить в першу чергу в кав'ярню, він потрапляє, і ми можемо там за чашкою кави зрозуміти його потреби. То може бути психологічна допомога, яка тут надається безкоштовно, або юридична, або просто взяти книжку у громадській безкоштовній бібліотеці. Опікується закладом ще один переселенець з Маріуполя Володимир Ліхачов. До повномасштабного наступу росіян у своєму місті він мав 2 крамнички, продавав там чай та каву. Ми виїхали 25 февраля. Ми виїхали до друзів у найближче село в 50 кілометрах від Маріуполя. І там ми перебували до 24 марта. Потім ми виїхали з колоною у Запоріжжя. І з Запоріжжя переїхали в місто Дніпро. Так що нам пощастило, ми усіх цих жахів, які були в Маріуполі, обстрілів, ми не бачили. Коли електрики немає, «Літл Маріуполь» працює за допомогою генератора. Сюди приходять люди, аби зігрітись, попрацювати та зарядити свої телефони. На минулому тижні під час повномасштабного аварійного відключення у кав'ярні перебувало понад 50 людей одночасно, каже Володимир. У нас генератор був заправлен, у нас ще одна каністра, тобто зразу зреагували, закупили воду, закупили стакани бумажні, всі необхідні інгредієнти, тому що прогнозували, що буде великий поток клієнтів, яким потрібно буде обогрітися, випити чашку гарячого чаю, кофе. Був світ, було тепло, було електричество. Як розповідає Кирило Долімбаєв, вільний простір буде розширюватись. В планах відкрити шоурум з товарами від виробників, що покинули свій дім. Наразі ж гуманітарний хаб і далі прийматиме людей під час відключень електроенергії. Триватиме це, поки є потреба. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові обстріляли територію Херсонщини 27 разів. Мирні населені пункти атакували з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Пресофіцер Сил оборони Херсона Дмитро Плетенчук повідомив, що за останню добу російські війська обстріляли Корабельний та Дніпровський райони Херсона. Було влучання в районі бібліотеки імені Олеся Гончара, пошкоджені приватні будинки, обстріляний район нафтогавані, там виникла пожежа. Через російські обстріли двоє жителів Херсонщини загинули, повідомив голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. За вихідні загинула одна людина і ще троє жителів Херсонщини отримали поранення різної ступені тяжкості. За вихідні росіяни обстріляли Херсонську область 74 рази. Цілили в інфраструктуру та житлові квартали Херсона, влучили в обласний онкодиспансер. Також зафіксовані обстріли сіл Дніпровське, Золота Балка та Дучани.
Галина Корнійчук перебуває на лікуванні у Херсонському обласному онкологічному диспансері. Під час окупації жінка почала хворіти. У квітні звернулась до лікарів. У мене гемоглобін упав. І я попала в лікарню. Перший раз цим її определили. Сказали, на нервній почві. А на нервній почві у мене умер муж син, і вийшло так. Під час окупації, говорить Галина Іванівна, нам доводилось непросто, особливо із пошуком ліків. Усю окупацію онкодиспансер не припиняв своєї роботи ні на день. На початок повномасштабної війни його колектив складався з більш ніж 500 персоналу. Залишилось працювати менше половини. Хоч і в зменшеному складі, але заклад продовжив надавати допомогу онкологічним хворим, розповідає директорка диспансеру Ірина Сокур. Лінійний прискорювач та комп'ютерний томограф – одні з найкоштовніших апаратів лікарні – лишились на місці. На перший погляд, заклад зберіг найцінніше і був не дуже пограбований окупантами. Повний перелік вкраденого встановлять під час інвентаризації. Щоправда, росіяни, навіть виїхавши, встигли пошкодити майно диспансеру. 2 грудня, у день 75-ї річниці заснування закладу, сюди прилетів ворожий снаряд. Було пошкоджено 46 вікон в багатьох корпусах, були пошкоджені там облицювання деяких будівель, частково пошкоджена парова котельня. Ми на теперішній час призупинили, тому що і електропостачання в нас нестабільне, ми призупинили опалення. Ми опалюємо в палатах електрообігрівачами від мережі або від дизель-генератора. Зменшилась у закладі і кількість пацієнтів, адже під час окупації частина хворих виїхала. Їх, розповідає Ірина Сокур, влаштували в профільній лікарні Одеси, Кривого Рогу, Миколаєва, Львова, Закарпаття. А ще весь колектив онкологічного диспансеру дуже чекає на своїх пацієнтів із лівобережжя Херсонщини і вірить у якнайскоріше звільнення всієї області. Катерина Гончаренко, Наталя Верла та Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон. Наталя Шатілова – волонтерка Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста в Україні. Із перших днів російської агресії разом зі своєю командою допомагали сім'ям, які не мали ні продуктів, ні коштів, щоб їх закупити. Херсон був майже 9 місяців в окупації. І з кожним днем, розказує Наталя, волонтерити ставало складніше. Кожного дня працювала фактично без вихідних. Морально дуже напружно і лячно. Та ми ж всі люди, ми всі розуміємо, що ми не супергерої, та ми звичайні люди, які все це на себе витримували. Ну, ви знаєте, що такі і телефони перевіряли, і будь-який момент до тебе з обшуком приїхати. Багато таких історій, і люди забирали просто з вулиці, тому були обережні. Одного разу, розказує Наталя, коли возили допомогу до Чорнобаївки, на блокпосту російські військові їх затримали і посадили в СІЗО. Були допити і перевірка телефонів. Моральний тиск був, і репресії були наших співробітників. Теж 2 дні провели в СІЗО, тобто було таке, нам пощастило, на щастя. Тобто до нас було ставлення більш, скажімо так, лояльне, тобто ми фізично не постраждали, але морально це було тяжко. Наступного дня волонтери продовжили роботу, розказує Наталя. Після деокупації міста робота команди Червоного Хреста триває. Роздають продукти і ліки. Муж залишився без роботи. І такі допомоги, так, звісно, дуже допомагає. Також допомагають разом із лікарями без кордонів евакуювати хворих і пенсіонерів. Ми плануємо провести евакуацію около 30 пацієнтів. В даному випадку ми будемо осуществляти транспортування із лікарського закладу на поїзд. Буде задіяно около 6 одиниць транспорту, в тому числі спецтранспорт, який дозволяє одновременно перевозити 8 лежачих пацієнтів. За місяць до звільнення міста Червоний Хрест не фінансувався. І цей період був найскладніший, за словами Наталі. Закриті були усі гуманітарні коридори, а людей, яким необхідно допомогти, більшало. Через соціальні мережі почали збирати гроші. Продукти розвозили не тільки по місту, а й по області. Проїжджали 12 блокпостів. Із серпня було близько 10 виїздів, розказує волонтерка. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.